В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, дорогий Владико Димитріє, всесвітліші, всечесніші отці, дорогі воїни, хлопці і дівчата, дорогі хористи, дорогі брати і сестри, дорогі діти. Ми добре знаємо і дуже любимо святих апостолів Петра і Павла. Ці імена для нас дуже близькі. Однак, що ми можемо від них навчитися, від цих двох великих святих? Нині ми уважно слухали апостола, в якому сам апостол креслить свою біографію, дуже важку, дуже складну. Це святий Павло. Багато він перейшов випробувань. Життя його було всіяне дуже складними обставинами. Святий Петро. Нині у Святому Євангелії ми чули, що Христос йому доручає надзвичайно важку і відповідальну місію. Тебе поставлю скелею, основою церкви. Ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і аду й ворота її не подолають. Дві людини, різні характерами, різні походженням, але об'єднує їх Христос. Об'єднує їх Бог. Бог, який звичайних, простих, скромних людей наділяє дарами, цінностями, які ми тепер називаємо християнські цінності. Це сам Христос, покликаючи їх до місії, дарує їм самого себе, найвищу цінність. Святий Петро щасливий, адже Бог йому відкриває в Ісусі Божого Сина. Святий Павло щасливий, адже, їдучи до Дамаску, сам Христос відкриває йому своє світло, відкриває себе, дозволяє себе пізнати. Дорогі, це під силу людині. Людина здатна є пізнавати Бога. Людина здатна є приймати від Бога дари. Людина здатна є роздавати їх. Святих Петра і Павла об'єднує те, що вони стали проповідниками Христа і всіх тих цінностей, які приніс Христос на землю. Тих Божих дарів, які Христос через цих двох апостолів бажав, щоб у церкві, його церкві, церкві Христовій, кожного дня, кожної хвилини ті дари приймали ми, християни, учні Ісуса Христа, учні апостолів, які передали через своїх наступників аж до нас, до нашого покоління, Боже Слово і християнські цінності. Дорогі, саме християнські цінності є тим скарбом, який ми посідаємо. Саме це святі апостоли Петро і Павло хочуть нині нас навчити і нас ще раз і ще раз переконати. Наші воїни нині є тими, які борються за християнські цінності. Нещодавно один мій знайомий воїн, який був дуже важко поранений і тепер вже не може виконувати завдання як військовий серед Збройних сил України, розповів одну історію, як вони, воїни, у вільну хвилину
зібралися, щоб подискутувати, за що ми воюємо. Були дуже різні думки, висловлювали кожен свої погляди. А один досвідчений воїн, який з 2014 року у цій війні виконує завдання у Збройних силах України, каже: дорогі друзі, ви добре кажете, кожен. Хтось каже: борюся за майбутнє, хтось каже: за мою сім'ю, за моїх дітей, за рідних, обороняю рідну землю. Це все добре, це все так. Але я, який вже 10 років є на полі битви, скажу, що всіх нас об'єднує одне. Ми боремося за цінності, свободу, правду, справедливість, чесність, порядність. А каже, це все є християнські цінності. Без них все інше не має сенсу. Без свободи хіба хтось може сказати: я щасливий? Без правди хіба хтось може сказати, що він чується добре? Без справедливості хіба можемо говорити про єдність? Ця мудрість, яку передає оцей воїн, який вже 10 років є воїном, вона, дорогі, є дуже співзвучна з тим, що нині нас учать святі Петро і Павло. Це вони цілим своїм життям передавали цінності, передавали Христа, джерело цих цінностей. Ми нині хочемо вчитися ці цінності плекати. Наші воїни на передовій їх захищають і за них борються. Може, нам тут спокійніше, і ми не потребуємо, щоб вживати зброю, щоб тут, в тилу, боротися за ці цінності. Однак, чи часом ми в тилу не втрачаємо більше, ніж наші воїни на передовій здобувають? Коли ми не захищаємо і не боремося за правду, за справедливість, чесність, порядність, єдність, взаємодопомогу, християнські цінності. Дорогі, можна дуже багато осягнути, але якщо втрачаємо найсуттєвіше, найважливіше, тож вартує боротися. Вартує брати приклад зі святих Петра і Павла, із нинішніх новітніх наших ісповідників віри, якими є отець Іван і отець Богдан, редемтористи, які вчора були звільнені з російського полону, де стали ісповідниками віри. Не зрадили ані Бога, ані України. Мужньо витривали період знущань, поневірянь, але не зрадили цінностей, не втратили їх. Були ними наповнені, і тому не зрадили їх. Бо хто наповнений цінностями, той є здатний перетривати навіть найстрашніші хвилини свого життя. Радіємо і дякуємо Богові, що отець Іван і отець Богдан, наші отці-редемтористи, повернулися до України. Довго вони томилися в російській неволі, але Господь їх визволив. Тож, дорогі, кріпімося, не падаймо духом, не маємо права дозволити собі слабкості, не маємо права.
зрадити свободи, правди, чесності, порядності, справедливості. Дозвольте, що повторюю це багато разів. Повторюємо собі це на роботі, вдома, в університетах, в школах, всюди там, де ми є. Всі, дорогі керівники, дорогі працівники, дорогі батьки, дорогі дідусі і бабусі, ви, дорога молоде, дорогі діти, нехай ці християнські цінності завжди панують в наших серцях. Кріпімося. Ворог не здатний є перемогти того і той народ, який живе християнськими цінностями. Бог є з нами. Перемога за нами. Якщо ми будемо жити згідно Христової науки, якщо ці святі, що передали їх нам, будуть для нас такими любимими і дорогими, якими вони є тепер. Якщо ми будемо взоруватися на наших воїнів, які захищають і борються за християнські цінності. Якщо ми будемо рівнятися на наших ісповідників віри, таких, які є отець Іван і отець Богдан. Це для людини під силу. Нині святий Петро і Павло в цьому нас переконують. Це можливо. Слава Ісусу Христу!